Красноградщина. Край з багатою історією та славним сьогоденням. Край щедрий на цікавих та талановитих людей. Вони люблять свою землю, бережуть та поважають традиції, започатковані дідами-прадідами. У селі Микола Комишовата, наприклад, заведено усією громадою святкувати день народження села. Цього року свято особливе, адже селу виповнилося 300 років. Урочиста частина свята проходила у місцевому будинку культури. Сьогодні тут вшановували ветеранів праці та односельців, які захищали Україну в зоні АТО, а також перших почесних мешканців села. З нагоди ювілею, за ініціативою громади, прийнято рішення започаткувати присвоєння відзнаки «Почесний громадянин села Микола Комишовата» людям, які зробили вагомий внесок у розвиток нашого села. За вагомий внесок у розвиток соціальної сфери села звання «Почесний громадянин села Микола Комишовата» присвоюється голові Миколо-Комишуватської сільської ради 1973-1984 років Ткаченко Вікторії Геннадіївні. І що в цей день можна пожелати? Пожелати, мабуть, все-таки найголовніше – це здоров'я, мир і тепла. Сім'ї, у вас прекрасне село, у вас прекрасні люди. Раз 300, значит, будет еще и еще и еще. Всем ветеранам, которые сегодня присутствовали на концерте, присутствуют на этом празднике, конечно же, внимание со стороны молодого поколения. И, конечно же, что еще пожелать? Ценить историю, знать ее и передавать своим детям. Заможне та упорядковане село починається із дружної родини, говорить у Миколі Комишуватій. Тому вітали святкового дня у будинку культури молоді сім'ї та тих, хто зберіг родинне щастя на багато років. А ще кращих зятів та кращих тещ Миколи Комишуватої. Всю 300-літню історію існування село Микола Комишувата завжди жило заможно, цікаво і змістовно. У нас на території села абсолютно є вся соціальна сфера. У нас є і школа, і дитячий садочок, і поштове відділення, і працює сільський будинок культури, і магазини. У нас шикарний стадіон, є найкращий в районі. Тому Микола Комишуват тримається на плаву, я думаю, ще 300 років буде. Баяніст нам спати не дає, скокадрін та пойму виграє. І дітка, і хлопця весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, я серденько б'єся, А після урочистої частини на гостей свята та мешканців села вже чекала польова каша, шашлики та приємний відпочинок у центральному парку. Я з великим задоволенням сьогодні від всіх депутатів Харківської обласної ради низько кланяюсь цій родині, дякую за працю, за вклад її в розвиток не тільки Красноградського району, Харківщини всієї. На гербі села соняшники та лелеки. Ще в радянські часи обрали лелеки для гнізда, пам'ятник у центрі села, розповідають Миколі Комишуватій. І як не боролися з ними тоді влада, знову і знову поверталися птахи на облюбоване місце. Живуть вони тут і сьогодні. І в селі вірять, лелеки приносять їм щастя. А 28 травня на Красноградщині вітали прикордонників. Традицію разом святкувати День прикордонника у Красноградському районі започаткували 10 років тому, розповідає прапорщик медичної служби Наталія Мірошниченко. Розпочалась наша зустріч з Кирилівською сільською радою, де я працювала сільським головою, у 2006 році. Ми зібралися 3 роки в Кирилівській сільській раді, підтягнувся район, а вже потім із 9-го року почали збиратися в Краснограді. Такий обеліск поставили прикордонникам. Дякуємо за допомогу, за підтримку райдержадміністрацію, районну раду.
Прикордонників колишніх не буває, говорять вони про себе. Зберігають як родинні реліквії зелені кашкети. І навіть закінчивши службу, почуваються відповідальними за свою країну. Товарищи пограничники, правдясь, смирно! Когда вы собираетесь, вы чтите традиции, и это очень важно. Это есть показатель, есть традиции, есть история, есть будущее. И поэтому в этот прекрасный день я от души, от городского совета, депутатского корпуса, от всей Красноярской громады хочу пожелать вам, вашим семьям, вашим близким счастья, здоровья, всего самого лучшего, а нашему городу, нашей Украине добра, мира и процветания. С праздником! Є в Красноградському районі мальовниче село Наталине, батьківщина відомого українського письменника Івана Сенченка. Мешканці села пишаються своїм чудовим навчально-виховним комплексом. Цієї весни школа стала срібним призером міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». А привела нас до села Наталине ще одна цікава подія – конкурс молодості пісні та танцю «Майданс». Ініціатива проведення музично-танцювального шоу належить голові сільської ради Віолеті Боровській. Ідею громади підтримали Красноградська райдержадміністрація та районна рада. А скільки нашу школу знають в світі, да? А ми з вами креативні, ми з вами спортивні, ми з вами танцювальні, музичні, правда? І, звичайно ж, нагороди для переможців. Як не важко було журі обрати, але конкурс є конкурс. Танцювальні колективи, що стали кращими, отримали в подарунок екскурсії Україною та смачний торт. А в Красногороді випускники 2016 року вже готувались до районного свята «Останнього дзвоника». Воно завжди проходить в Красноградському районі дуже урочисто. Хочеться сьогодні пожелати вам доброго пути. Хочеться сьогодні поблагодарити директорів школ, преподавателей, классных руководителей, всех тех, кто по-настоящему вел вас все эти годы до сегодняшнего дня. Сегодня начинается у вас новая жизнь. Сегодня на суд общественности вы предстаете уже как взрослые люди. Вам нести дальше свою фамилию с честью и достоинством придется в других учебных заведениях, высших. И каждому из вас хочу пожелать, чтобы ваш путь не был легким, пусть он будет трудным. Только в труде формируется то настоящее, что должно быть в каждом из нас. Ще у нас на Україні росте калина при долині, вода джерель над небом синій. Лише у нас на Україні. Шановні випускники, дорогі наші батьки, красноградці, браті і сестри, бажаю вам натхнення, життєвих сил. Нехай Господь благословить вас на щасливе земне життя. Хай Господь благословить землю нашу, щоб на ній зростали ви і вже ваші діти. Боже вам благословіння і нехай Господь оберігає вас від всякого зла. Вони йшли до своєї перемоги 11 років. Гордість району. Випускники, яким вручали цього святкового вечора золоті та срібні медалі.
і нарешті останній шкільний вальс. І полетіли в красноградське небо золоті зірки, несучи із собою загадані випускниками бажання. Бажання, які обов'язково збудуться. А завершив цей чудовий травневий вечір концерт артистів Харківського академічного театру музичної комедії, організований за підтримки голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, не у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що. Поросою умився на піру, на що ж інша роза, ми нема що.